На жаль, паралельно із новинами з фронту, часто сумними, ми мусимо також слідкувати і за подіями сумними так само на окупованих територіях, де зникають українські активісти. Цим займаються і опікуються українські правозахисні організації, не лише, я сподіваюся, українські. Зараз детальніше про це розпитаємо Ольгу Решетилову, координаторку медійної ініціативи «За права людини». Олю, вітаю! Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі організацій опікується ситуацією зникнення українських активістів на окупованих територіях? І чи є тоді якийсь список, який ведеться, і чи знаємо ми точно, скільки там людей пропало станом на сьогодні? Загалом, в принципі, я думаю, що всі правозахисні організації, які долучені до теми конфлікту, так чи інакше працюють з цією темою. І, як мінімум, можу сказати, що в нашій коаліції, коаліції «П'ятої ранку», цим займаємося ми, медійна ініціатива «За права людини», Центр прав людини «Зміна», Кримська правозахисна група. Ми ведемо спеціальний список активних громадян, тих, які видимі і які можуть, на думку окупанта, створювати йому проблеми у встановленні окупаційних адміністрацій. Власне кажучи, в цьому списку ми вже маємо понад 200 імен. Це і ті території, які вже були звільнені, і ті, які зараз знаходяться під окупацією. Власне кажучи, там різні люди, ті, які були раніше активістами і проявляли свою громадянську позицію, ті, які вимушено стали активістами і чинять спротив окупації. Це представники місцевого самоврядування. В цьому списку у нас навіть є вчителі, директори шкіл. Наприклад, ми так досі і не знаємо, що сталося з вчителькою української мови з Чернігівської області, яку тримали на підвалі будинку культури. Тому, власне кажучи, це дуже різні люди, але всіх їх об'єднує те, що вони проявляють свою громадянську позицію у зв'язку з російською агресією. Ну, і це все цивільні люди, так? Так, ми як медійна ініціатива «За права людини» займаємося також і волонтерами, тероборонівцями, і військовими, військовополоненими. Це окремий список. Зокрема, ми встановили 22 місця утримування, де тримають наших громадян, і військових, і цивільних, на окупованих територіях і на території Росії. Ми нещодавно робили прес-конференцію з цього приводу. Власне кажучи, але всі ці місця об'єднує одне. Росіяни не розрізняють військових і цивільних. Вони їх подають в одному списку. Вони таким чином, затримуючи часто цивільних, це ми бачили тут у нас на північних, в північних областях, вони затримували просто звичайних перехожих, людей, там, хлопців призовного віку, які теоретично можуть бути пов'язані зі Збройними силами, власне кажучи, просто для того, щоб наповнити свій обмінний фонд. І коли росіяни кажуть, що у них там понад 6 тисяч військовополонених, ми повинні розуміти, що це і військові, і цивільні. Вони їх не розрізняють. Вони, затримавши звичайних цивільних, потім перевдягали їх в форму українську Збройних сил і намагалися представити їх як комбатантів. Або писали в телеграм-каналах про те, що ця людина була затримана зі зброєю. Хоча ми однозначно знаємо і маємо всі підтвердження того, що це абсолютно цивільна людина, жодним чином не пов'язана ні з армією, ні зі спротивом. Проте також і потрапляють ті, хто реально об'єднується на окупованих територіях для захисту своїх міст. І таку ситуацію ми бачимо в Херсоні. Дуже жорстоко розправляються росіяни з місцевими тероборонівцями. Ми от буквально за останні два тижні отримали дві жахливі звістки. Перепрошую, ми шукали двох тероборонівців місцевих. Тобто вони, це не організована тероборона Збройних сил, це вже самоорганізована тероборона після окупації Херсона. Хлопці намагалися як могли чинити спротив. Росіяни застосовували різні абсолютно методи, розробляли цілі спецоперації, як їх затримати. Наприклад, виходили на зв'язок з ними зі зламаних акаунтів їхніх друзів або з телефонів затриманих уже друзів. І, власне кажучи, таким чином вони затримали Дениса Миронова і Віталія Лапчука. У нас були свідчення від звільнених заручників про те, що їх бачили у полоні.
нам казали, що їх страшно катують, але те, що були свідки, які їх бачили, давало нам надію, що ці люди виживуть. На жаль, Денис Миронов в страшному стані був перевезений до Криму. Йому не надавалася тривалий час медична допомога. Після того, вже коли було зрозуміло, що він в дуже важкому стані, його завезли в лікарню в Севастополі, де він помер. І буквально кілька тижнів тому тіло передали родині в Миколаїв. Ми все ще сподівалися, що з Віталієм Лапчуком, ну, наскільки це можливо, буде все гаразд, але минулого тижня родина отримала звістку про те, що його тіло знайшли в річці в Херсоні. Ми продовжуємо шукати інших хлопців з місцевої тероборони і дуже сподіваємося, що вони витримають цей полон, і ми їх звільнимо, і будемо їх вітати на звільненні, тут у нас, на підконтрольній Україні території. І на звільненні, я сподіваюся, теж. Олю, а оці всі жахливі факти, вони якось зафіксовані в кримінальних провадженнях? Так, ми намагаємося максимально співпрацювати з органами прокуратури, з органами досудового слідства, передаємо їм цю всю інформацію. Також у нас в рамках одного з проєктів залучена Асоціація правників України, які мають широку мережу адвокатів по всій Україні, і деякі з них досі залишаються в таких небезпечних регіонах, де ведуться бойові дії, і вони допомагають людям написати заяву до правоохоронних органів. І як нам сказали в прокуратурі, що правильно складена заява за допомогою фахових юристів, це вже, ну, скажімо, 20% справи, де викладені правильно всі обставини. Ось тому ми максимально сприяємо потерпілим для того, щоб вони складали ці заяви і були відкриті кримінальні провадження. Звичайно, ці кримінальні провадження мають бути відкриті за кримінальною статтею в Українському кримінальному кодексі, яка відповідає поняттю воєнні злочини. Це стаття 438 Кримінального кодексу. Ну, але ми зараз з вами говоримо про ці жахливі речі як з громадською активісткою, яка з іншими громадськими активістами координується для висвітлення і боротьби проти цієї форми російської агресії. Зі сторони держави цим повинен опікуватися уповноважений чи уповноважена з прав людини, якої у нас, на жаль, зараз немає. Як це відбивається на ситуації з цивільними людьми, захопленими росіянами? Я вам скажу, що це така надзвичайна драма, взагалі, те, що відбувалося за останні роки з Інститутом уповноваженого з прав людини в Україні. І це почалося не сьогодні, це почалося під час призначення Людмили Денісової, яка була призначена в порушення всіх можливих процедур, і правозахисне середовище на цьому наголошувало і казало, що, ну, скажімо так, це не зовсім легітимний уповноважений, але ми вже мали працювати з тим, що мали, хоча ми вказували на те, що вона на своїй посаді робила величезну кількість помилок. І навіть за останній час, під час уже повномасштабної агресії, вона обрала зовсім не ту тональність, про яку треба говорити, з якою треба говорити про злочини, вчинені окупантами. Олю, я перепрошую, ми якось окремо про це поговоримо, просто дуже мало часу залишається. Скажіть, як довго ми можемо дозволити собі залишатися без омбудсмена? Ми не можемо дозволити собі жодного дня залишатися без омбудсмена, але тут на шальках Терезів залишається питання захисту прав. І прямо зараз, в даний момент, і глобальна незалежність інституту омбудсмена. Тому ми постійно закликаємо парламент не підважувати цей інститут, а провести абсолютно нормальну процедуру, не підлаштовувати під якихось конкретних осіб законодавство, а обрати авторитетну особу, яка зможе повноцінно виконувати ці свої функції. Дякую за те, що знайшли час для нашого телемарафону. Ольга Решетилова, координаторка медійної ініціативи «За права людини», була з нами в ефірі «Єдиних новин». Ми будемо продовжувати слідкувати за правозахисним рухом, а зараз продовжимо ефір.